Добрий вечір. В ефірі Суспільного «Тема дня». У Хмельницькому вперше за 10 років зафіксовано факт захворювання на дифтерію. Докладніше про це у сюжеті нашої колеги Тетяни Ворожцової. У стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні перебуває пацієнтка з діагнозом дифтерія. Стан при поступленні середньої важкості. В ротоглотці були характерні зміни для дифтерії, тому черговим лікарем було запідозрено цей діагноз. На протязі перебування в стаціонарі стан хворої середньої важкості. Весь період перебування в інфекційному стаціонарі хворі проводились дослідження на дифтерію. І ось сьогодні, 1.08.2019 року, ми отримали підтвердження діагнозу дифтерії цієї пацієнтки. Ця пацієнтка в свій час була щеплена від дифтерії 8 років тому, тому захворювання в неї протікає в середній важкості. І додає, джерелом інфекції є носії збудника дифтерії. Вони самі можуть не хворіти, але передавати іншим людям захворювання. А люди, які не щеплені, вони будуть переносити це захворювання важко. Ця хвороба важка. Одна з найгрізніших інфекційних хвороб, які існують зараз в світі. І для хворих, які не щеплені, вона може закінчитись летально. Дифтерія – це є одне із ряду особливо опасних інфекційних захворювань, яке опасно само по собі і опасно своїми ускладненнями. І опасно ще тим, що воно йде під маскою ангіни, вплоть до того, що можна втратити життя. Проте, що це за захворювання дифтерія, чим воно небезпечне та як від нього берегтися дорослим і дітям, поговоримо з лікарем Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксаною Сторожук. Вітаю вас, пані Оксано. Добрий вечір. Нагадую вам, шановні глядачі, що ви теж можете долучатися до нашої розмови, телефонувати за номером, який ви побачите на екрані. Отже, пані Оксано, чому захворіла хмельничанка? Вона ж була щеплена? Так, дана хвора була щеплена, але в неї, коли провели розслідування, все-таки одної ревакцинації не було. Було незначне, але порушення графіка щеплення. І ще раз хочу наголосити на тому, що ми завжди говоримо, що щеплення не дає 100% гарантії не захворіти цією хворобою. Але це великий шанс не захворіти, а якщо захворіти, то перенести в легкій або в середньоважкій формі. Що ми маємо і на даний випадок. Хвора переносить дифтерію в середній важкості. Говорити про повне видуження ми ще не можемо, тому що дифтерія – це досить небезпечна хвороба і дає часом пізні ускладнення, як правило. Тому говорити ще про повне одужання ми не можемо, але будемо надіятися, що дана особа, яка була все-таки щеплена, перенесе цю хворобу без ускладнень. Напевно, має значення, коли звертається пацієнт, який запідозрив захворювання. Вона вчасно звернулася? Ні, вона звернулася не на першу добу хвороби. Все-таки відіграла, мабуть, її специфіка праці. Вона працює фармацевтом і частково займалася, приймала лікування вдома, антибактерійні засоби і лікувалася. А вже коли стан не покращився, звернулася до стаціонару. Скажіть, а той, хто захворів, як він може зрозуміти, що в нього дифтерія? Чи це неможливо взагалі зрозуміти? Зрозуміти, чи це дифтерія, чи ні, на перший огляд, особливо, якщо це легка або середня важка форма хвороби, не може при першому огляді завжди лікар-спеціаліст зрозуміти. А тим паче людина, яка
просто має прояви ангіни. Тому ангіна – це така хвороба, при огляді якого хворого з діагнозом ангіни, ми завжди обстежуємо його, беремо мазочок на белі, обстежуємо на дифтерію. Це постійна процедура, будь-який хворий з ангіною має обстежуватись на цей результат, тому що можна мати мінімальні прояви хвороби, бути щепленому, мати незначні прояви такі в вигляді ангіни, а це може бути легка форма дифтерії. Тому сам хворий зрозуміти, чи це дифтерія, чи це ангіна, зрозуміти не можна. Звичайно, якщо це важка форма хвороби, яка дає інтоксикацію, набряк шиї, і вона внесе відсутність щеплення, будемо надіятися, що таких важких хворих в нас не буде. Ну, а які такі ознаки, які, безперечно свідчать про те, що негайно треба звертатися до лікаря. Висока температура. Висока температура, явища інтоксикації, виражені зміни в носоглотці, прояви ангіни. Це такі симптоми, які можуть бути і при любій ангіні. І люба ангіна – це прояв, це показ для того, щоб звернутися до лікаря-спеціаліста, щоб він оглянув, взяв мазочок на бель, і, як правило, всі хворі з ангіною потребують або госпіталізації, або хоча б обстеження на дану інфекцію. Якщо вчасно не звернеться людина до лікарів, в медичний заклад, що може статися? Діагноз дифтерія. Дифтерія – це вже було сказано моєю колегою Валентиною Олексіївною, це небезпечна хвороба. Чим вона? От другі хвороби, як хворіють, ми говоримо, можливо, легка форма не потребує госпіталізації. Навіть кір, які ми маємо на сьогоднішній день, важкі форми, середні важкості, діти закритих закладів, так, вони перебувають в стаціонарі. Легкі форми частково лікуються сімейним лікарем на дому. Дифтерія – це така хвороба, яка потребує 100% госпіталізації. Ні про яке лікування на дому не може бути і мови. Тому що це хвороба, яка при наявності ускладнень дає дуже високий відсоток летальності, до 50%. Це висока летальність, і тому з таким діагнозом всі хворі потребують госпіталізації в спеціалізоване відділення. Які ускладнення можуть бути? Значить, дифтерія дає такий ряд ускладнень, вони можуть бути ранніми ускладненнями і пізніми. До ранніх ускладнень це може бути інфекційно-токсичний шок, і міокардит. І в дітей може бути таке, як іде істинний круп із асфіксією, іде непрохідність дихальних шляхів, і це веде до асфіксії і смерті. Це такі важкі ускладнення, це ранні ускладнення. Прояви, які супроводжуються ранніми проявами хвороби. Далі, ніби вже йде на покращення стан хворої, а через 2-3 тижні, іноді через місяць, з'являється пізнє ускладнення. Вигляді міокардитів, ураження серця, поліродикулопатії різноманітного характеру, від порушення ковтання, порушення зору, слухові галюцинації, може бути параліч діафрагми так само, до асфіксії, і ураження нирок. Це досить важка хвороба. І ці ускладнення, особливо зі сторони серця, міокардити, вони і приводять до летальних випадків. У сюжеті там згадувалось про те, що джерелом інфікування може бути носій. Від чого заражаються люди? Джерело інфекції при дифтерії – це або хвора людина, або носій. От чим небезпечна хвороба? Тим, що носій, він фактично здорова людина, знаходиться в оточуємо середовищі, може бути і дітей, і дорослих, і він виділяє збудник, а сприятливий організм, який має якийсь порушений імунний статус, не має щеплень, звичайно, він знаходить збудник для себе, хороше, добре середовище, і в такому організмі легко розвивається хвороба. То як берегти себе від цієї
страшної хвороби. Це страшна хвороба, але на сьогоднішній день дифтерія – це керована інфекція. Керована інфекція – це інфекція, в якої роблять щеплення. І захист від дифтерії один – зробити своєчасно щеплення. Щеплення на сьогоднішній день в нас є в достатній кількості. Вакцина на сьогоднішній день є. Щеплення робляться з самого меншого віку 2-4-6 місяців. Перша ревакцинація 18 місяців і в 6 років. І далі 16 років і кожних 10 років для дорослого населення. 16, 26, 36 і так. Весь час робити треба щеплення. Тому я хочу наголосити, що доросле населення, можливо, діток мами і щеплюють на сьогоднішній день. А доросле населення не завжди знає про те, що треба зробити вакцинацію. Підійти, звернутися до свого сімейного лікаря, перетелефонувати і спитати, на який день підійти, зробити щеплення. Тобто, щоб дотримуватись термінів, визначених графіку щеплення. Про вакцинацію у Хмельницькому далі у відео. Для наших громадян проводиться щеплення згідно календаря. У Хмельницькій міській дитячій поліклініці від дифтерії та правця вакцинують дітей. Роман Потарчук каже, зробили перше щеплення синою, вакцину придбали самі. Тут 5 компонентів від 5 збудників, фактично це ми робили перший раз, їх потрібно 3 зробити. Це безпека для нашої дитини і імунітет для нашої дитини. Вона від дифтерії, від кашлюка, від правця, від поліомієліту. Батько того немовлята, якого щеплювали, знає, для чого це робиться, і, напевно, педіатри інформують батьків про те, що треба вакцинувати маленьких дітей. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України на сайті, є така інформація, що в Україні вкрай низький рівень охоплення щепленням від інфекції, від дифтерії. Вакциновані лише 70% дітей, а дорослих ще менше. У 2018 році кожен другий дорослий не зробив необхідного щеплення. Так вони, напевно, не дуже відповідально ставляться до свого здоров'я. А на сайті Хмельницької міської ради на 1 липня поточного року говорять про достатньо високий рівень охоплення щеплення проти дифтерії та правцю дітей до 1 року – 85%. Дітей до 18 місяців близько 80%, і чим старші діти, тим нижчий рівень охоплення вакцинацією. Зокрема, дорослі – це 27,4%. Дорослі не вакцинуються. Можливо, якось на це вплине кампанія «Вакциновані, значить, захищені», яка зараз проходить в Україні. Ще я хочу зазначити, що рік назад ми, мабуть, і дітей до року, і до 3 років мали нижчий процент щеплення взагалі. Але в зв'язку з спалахом кору, все-таки батьки проявили деяку ініціативу, побачили все-таки, що інфекційні хвороби – це досить небезпечні хвороби. Якщо кір на сьогоднішній день, так, воно протікає важко для дітей. Це і кашель, і пневмонія, і кон'юнктивіт, досить незручно, висока температура, але це не така вже смерть, не несе за собою такої смертельної небезпеки, як дифтерія. Тому після спалаху кори батьки проявили ініціативу, трохи підвищився рівень щеплення. І слід зазначити, все-таки той рівень, який роблять батьки більше щеплення. Чому? Дитина йде в дитячий дошкільний заклад, йде в шкільний заклад, все-таки туди без наявності щеплень, без відсутності протипоказів вимагають довідку. І, можливо, дитина на сьогоднішній день і закон України –
коли не мають нащеплені діти, бути допущені в дитячі заклади. Тому такий контингент щеплюється, а дорослі частково не знають, частково не проявляють ініціативу. І от той незначний відсоток, я так думаю, це все-таки декретована група населення, така як наразі в нашій інфекційній лікарні. Весь персонал щеплений від дифтерії, ми щепили вже давно, вже майже півтора року. Так, як згідно графіку, кожних 10 років робиться щеплення. Можливо, частково це заклади освіти, дошкільні заклади, там, мабуть, також це декретовані військовослужбовці, а все останнє населення несвідоме. Якщо не перебуває на такій роботі, де проявить ініціативу, можливо, керівництво і скерує в лікувальний заклад, значить, самі не йдуть, і виходить такий низький процент щеплення дорослого населення. Але треба знати, що дифтерія – це небезпечна хвороба. І для минулий спалах дифтерії, який мали ми в 91-98 роках, це в основному було доросле населення. Доросле. І зараз взагалі інфекції має такий трохи не такий перебіг, як раніше. Раніше кір, дифтерія, червоничка, вітрянка – це рахувалися дитячими хворобами. Зараз ми спостерігаємо, що в основному хворіють навіть на тому кори. Ми бачили, хворіє половина дітей, половина дорослих. Навіть якийсь період у нас було більше дорослого населення, ніж дитячого. Хочу вас запитати таке. Якщо дорослий хворів там, в юному віці, чи набуває він імунітету і більше не захворіє? Чи дифтерія, так, вона дає імунітет пожиттів, але в нас не багато, навіть, який процент. Якщо в той період, як я вже назначала, 91-98 роках був спалах дифтерії, офіційно в нас було зареєстровано біля 700 випадків по Хмельницькій області захворювання на дифтерію, з них 16 закінчились летально. Це не можна говорити на тих 700 випадків, це великий процент. Але перехворіли, тому треба щеплюватись. Треба щеплюватись. Щеплення можна вважати запорукою того, що людина не захворіє, дитина чи дорослий? Так, можна вважати. Якщо щеплення пройшло по графіку, без порушення термінів ревакцинації і буде щеплюватись 98% населення, ми не будемо мати спалаху. А якщо навіть і буде переносити в якійсь формі, то це буде легка форма і без наявності ускладнень. Так, яка зараз знаходиться на лікуванні. Чи є якісь застереження до щеплення? Можливо, треба трошки почекати зі щепленням? Стан здоров'я, рівень імунітету? На сьогоднішній день протипоказів до щеплень дуже обмежено. Три хвороби, такі онкологічні хвороби, наявність і важкої імуносупресії, ВІЛ-інфекція в стадії СНІДу, і гостра інфекційна хвороба, все останнє – це покази для щеплення. І слід пам'ятати, що не можна, поступають мами в стаціонар, ой, мої дитини цукровий діабет, бронхіальна астма. Та такі хвороби, навпаки, це хвороби, це є дитина, яка має хронічні хвороби, вона в першу чергу має щепитись, тому що вона, якщо захворіє, вона цю любу хворобу переносити набагато важче, ніж дитина, яка не має хронічних хвороб або імунокомпетентний стан хороший в дитини. Тому щеплюватись треба обов'язково. Протипоказів до щеплень дуже мало, дуже. І вони... Вагітність не є протипоказом. Вагітність. Треба дивитись, яке щеплення. От, наприклад, від кори – це жива вакцина. Вагітним щеплюватись не можна. Треба зробити все своєчасно. Своєчасно вагітність. Не треба дитяти. Перш ніж планувати вагітність, треба подумати про те, щоб зробити. Про стан свого здоров'я. Про стан свого здоров'я.
зробити щеплення. І тоді не буде такого. Раз на 10 років можна знайти час зробити щеплення на дитя. Звичайно, вагітність – це такий стан, коли не бажано робити щеплення. Але, наприклад, от вакцинація від грипу не є вагітність протипоказ. Кампанія «Вакциновані, значить, захищені» проходить і йде щеплення проти правця і дифтерії разом. Чому так? Ну, так, воно в комплексі ця вакцина йде. Вона комплексна, так? Да, вона комплексна, і вона так разом робиться, тому що правець – це теж небезпечна хвороба, і ми вже мали випадки, 3 випадки правця на сьогоднішній день. І також діти важко переносять ці хвороби, це теж важка інфекція. Тому і від правця, так як і від дифтерії дорослому населенню, також треба робити кожних 10 років щеплення. Тому це комплексна вакцина, і воно так робиться в комплексі разом. Ми отримали коментар про те, чи достатньо вакцини у медичних закладах Хмельниччини і міста Хмельницького. Давайте подивимось. У нас вакцини є достатньо, як для дорослого, так і для дитячого населення, як в закладах первинної медико-санітарної допомоги, де ці проводяться щеплення, так і є певний запас на базі спецмедпостачання. На сьогоднішній день в нас більше 450 тисяч доз вакцини. Отже, вакцина є. А куди звертатися людям для того, щоб щепитися? Люди мають звертатись до свого сімейного лікаря, з яким вони заключили договір. Звертається до нього, і лікар буде рекомендувати, в який день підійти. Можливо, буде це день, виберуть, коли буде більше приходити здорового населення для проведення щеплення, і дасть рекомендацію щодо щеплення. Вакцина в наявності в поліклініках є, тому дзвоніть до свого сімейного лікаря і робіть щеплення. Щеплення безкоштовне? Щеплення безкоштовне, так. Прекрасно. Скажіть про те, що, як зробити щеплення, зрозуміло. Вакцина є. Чи є достатньо медичних препаратів для лікування, якщо раптом... Ну, раптом на сьогоднішній день специфічного лікування в нас в Україні немає. Немає. Не тільки в нашій області, сиворотка відсутня по всій Україні. Були в нас запаси, термін дії закінчився в травні місяці, на сьогоднішній день специфічного лікування немає. Так, тут при діагнозі дифтерії йде комбінована терапія антибактерійна і дифтерійний анатоксин. Дифтерійного анатоксина немає, але антибіотики, вони не вбережуть від ускладнень, від важкої, вони не дадуть бажаного ефекту. Даної хворої дали, бо вона щеплена. Но специфічного лікування на сьогоднішній день немає. Тому треба робити щеплення. Тому єдиний коли вихід. Пройдуть закупки, коли ми отримаємо, це дуже важко. Це питання до Міністерства охорони здоров'я, але на сьогоднішній день один вихід – робити щеплення. Підсумовуючи нашу розмову, ще раз, давайте нагадаємо, що потрібно робити, як контролювати свій стан здоров'я і що робити, якщо раптом є які підозри? Крок за кроком. Крок за кроком, значить, перше – це профілактика. Прийти і зробити щеплення. Якщо щеплення вас і вашої дитини будуть зроблені по графіку, значить, у вас не буде якихось приводу для занепокоєння. Але якщо ви захворіли, з'явився біль в горлі, біль при ковтанні, підвищення температури тіла, ви запідозрили в себе ангіну, значить, треба звернутися до спеціаліста, до свого сімейного лікаря, лор-лікаря, який при потребі направить вас в спеціалізований заклад. От і все. І ні в якому разі... Не займатися самолікуванням.
Добре. Дякую вам за розмову, дякую за рекомендації. Сьогодні ми говорили про дифтерію, наскільки це небезпечне захворювання, як поводитися, якщо є підозра на захворювання будь-яке, про те, що займатися самолікуванням ні в якому разі не можна. Дякую вам ще раз, пані Оксано, за рекомендації. А вам, шановні телеглядачі і радіослухачі, я бажаю бути здоровим і піклуватися про себе. До зустрічі у темі дня. Хай щастить!